На стадіоні Хмельницького національного університету за кілька хвилин розпочнеться бейсбольний матч між американськими волонтерами Корпусу миру та хмельничанами. На імпровізованому полі спортсмени готуються до гри. Сестри Літісія та Флоренція Май грають у бейсбол. Сьогодні на поле не вийшли, спостерігають за матчем із глядацької трибуни. Цей вид спорту дуже цікавий. Тут не так, як всі українські види спорту, що ти завжди знаєш всі правила, а тут кожний рік дізнаєшся щось нове. Я хотіла попробувати, що це за вид спорту, і хотіла спробувати, чи в мене вийде. Так, в мене не взагалі як коли, але більшість разів виходить. Карл Тайлер приїхав із американського штату Оклахома. У Хмельницькому навчає дітей англійської мови при літньому бейсбольному таборі, що з понеділка запрацював на стадіоні. Багато гравців вдало грають, і багато гравців грають краще, ніж я. Я думаю, бейсбол – це найкращий зразок нашої культури. Це завжди весело. А також поліпшує фізичну форму гравців. І гарно проведений час, коли на вулиці хороша погода. Fun things to do during the summer outside when it's good weather. В чому полягає гра? На полі знаходяться 9 гравців. Одна команда відбиває, заносить очки, інша команда в полі ловить м'ячі і вибиває цих гравців. Денис Дмитрошкін – тренер Хмельницької бейсбольної команди. Чоловік розповідає, змагання з цього виду спорту відбуваються у рамках літнього бейсбольного табору. Цього року 50 дітей проходять навчання у таборі. Новачки встигають освоїти ази, як тримати біту, як махати бітою, попадають по м'ячу і як ловити, кидати м'яч. У сьогоднішньому бейсбольному матчі американці поступились хмельничанам. З рахунком 14-9 перемогли Поділля Девілс. Дарина Денисенко, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.